Криміналісти Національної поліції України, в тому числі відділ криміналістичного забезпечення слідчого управління ГУНП в Херсонській області, завдяки сприяння іноземним інвесторам, мають і використовують в повсякденній практичній діяльності прилад ENDI-C6 для швидкісної ідентифікації людини за ДНК-профілем. Цей прилад дозволяє досліджувати зразки, які відбираються на місцях вчинення злочинів, або ж зразки з невстановлених тіл або фрагментів тіл внаслідок збройної агресії. А також є можливість досліджувати зразки з метою встановлення ДНК-профілю живих людей з метою їх подальшого порівняння і встановлення співпадінь, тобто ідентифікації загиблих або ж слідів, виявлених на місці злочину, з метою їх оперативного розкриття. Вказаний прилад обробляє матеріали, зразки, відібрані для дослідження, за допомогою одноразових чіпів, які в залежності від того, який зразок досліджується, поділяються на І-чіпи і А-чіпи, можуть одночасно досліджувати 4 або 5 зразків. В чіпи завантажується зразок за допомогою індивідуального аплікатора. Для роботи з приладом також необхідно мати стерильні інструменти, засоби індивідуального захисту з метою збереження сліду і недопущення його контамінації, тобто забруднення біологічним матеріалом працівника, який здійснює роботу з приладом. Окрім цього, дуже важливим моментом в роботі з приладом для встановлення ДНК-профілю є наявність ноутбуку зі спеціально встановленим програмним забезпеченням, який обробляє інформацію, встановлену приладом, і за допомогою нього можна порівнювати наявні в базі даних зразків і встановлювати співпадіння. Перевага цього приладу є в тому, що він мобільний. Завдяки транспортировочному кейсу його можна перевозити в будь-якому транспортному засобі без завдання шкоди самому приладу. Завдяки цієї можливості ми мали змогу його використовувати літом 2023 року, коли у складі зведеного загону криміналістів України були залучені до ідентифікації тіл загиблих у Дніпропетровській області. Прилад ми транспортували під час цього відрядження на спеціалізованій пересувній криміналістичній лабораторії на базі транспортного засобу «Форд Транзит». Суть роботи приладу в тому, що прилад автоматично за допомогою закритої системи з реактивами, він автоматично встановлює ДНК-профіль. Основна задача криміналіста полягає в тому, щоб правильно і якісно відібрати зразки на місці події або ж зразки біологічного матеріалу невстановленого трупа, якісно відібрати зразки букального епітелію у живих осіб, родичів загиблих або ж підозрюваних осіб, щоб зберегти відібраний зразок саме сліду, щоб не забруднити його своїм біологічним зразком, дібрати зразок у достатній кількості, а все інше зробить прилад сам. Після того, як всі зразки біологічного матеріалу завантажені в прилад, всі лунки заповнені, сваби вставлені, відомості про зразки внесені в прилад, картридж переноситься і завантажується в прилад для здійснення процесу встановлення ДНК-профілю. Після завершення процесу дослідження прилад автоматично сам виводить ДНК-профілі, і на екрані приладу з'являється зображення. Якщо поряд з назвою зразка, який ми досліджуємо, з'явилася зелена галочка, то це означає, що прилад встановив автоматично ДНК-профіль. Криміналісти поліції Херсонщини постійно підвищують свій рівень кваліфікації як для роботи на місцях подій, так і для роботи з приладом ENDI-6C. Нещодавно я пройшла курс підвищення кваліфікації в місті Києві, отримала сертифікат
для роботи з швидкісної ідентифікації осіб за допомогою ДНК-профілю на приладі ENDI-6C. В умовах сьогодення, в умовах збройної агресії на території Херсонської області цей прилад є дуже актуальним і доцільним, оскільки завдяки ньому ми маємо можливість ідентифікувати тіла загиблих невстановлених осіб, а також сприяти оперативному розкриттю вчинених тяжких злочинів.